На вулиці Харківській у Сумах зіштовхнулися два легковика. Сьогодні, близько 10 години ранку, екіпаж патрульної поліції отримав повідомлення про ДТП на перехресті вулиці Харківська та проспекту Михайла Лушпи. Водій автомобіля ВАЗ, проїжджаючи перехрестя на червоний заборонений сигнал світлофору, допустив зіткнення з автомобілем Audi. Внаслідок автопригоди пасажирка автомобіля ВАЗ отримала тілесні ушкодження. Внаслідок удару пасажирка ВАЗа опинилася затиснена деформованими конструкціями машини і не могла вибратись самотужки. Рятувальникам ДСНС довелося вивільняти жінку за допомогою спеціального обладнання. Деформованими конструкціями автомобіля зажало ноги пасажирки, яка знаходилась на передньому сидінні. Тому рятувальникам довелось працювати швидко і одночасно дуже делікатно. Для цього вони використали гідравлічний інструмент, яким обережно розрізали металеві конструкції, і жінку похилого віку вдалося деблокувати з деформованого автомобіля. Потерпілу передали медикам, жінку доправили до лікарні.